нам було поставлено завдання зайняти оборону, влаштувати засідку, зустріти колону ворога, підірвати міст і відступити. На дорогу вибіг солдат-десантник на полотно дорожнє, за ним капітан Волочій вибіг, а за капітаном Волочієм вибіг теж десантник-офіцер. І прямо під ногами першого зірвалася міна. Це був дійсно зразок українського офіцера, українського патріота. Це була людина з великої літери, перш за все. На жаль, Івана Волочія не стало. Було дуже прикро, але ми відстоїмо нашу землю і будемо завжди пам'ятати його та всіх наших героїв.